і хочу зробити офіційну заяву. Я звертаюсь, я думаю, від імені низки народних депутатів до Генерального прокурора України, аби розслідував факт спроби організувати фактично захоплення Верховної Ради України, приведення туди людей у формі військових, щодо Арсенія Петровича Яценюка. Підкреслюю. Якщо Яценюк дійсно є організатором відповідної оборудки, він має понести тут аналіз. Друге, чи є радикальна партія у новій коаліції? Є, і дійсно. Там Олег Ляшко разом із своїми колегами являється, може, ще не членом, коаліції, а якимсь її, як це звично для нього, для традиційний спосіб учасником. Сергій, там, коханцем чи любовником і так далі.